Доброго дня. Сьогодні подивимось нову мою машинку від DJI Collection Toyota Echias. Дуже гарна машинка. Зараз розпакую її і ми подивимось. Ось ми розпакували її. Вона була в коробці, в боксі, на підставочці. Ось така гарна машина. Дуже якісно зроблена. Зараз я її відкручу з підставочки і ми подивимось ближче. Ось така машинка. Дуже гарно зроблена, дуже якісна. Фари йдуть окремими детальками. І бокові дзеркала йдуть. Загально. Тут логотип в неї. Якась сервісна фірма. Так, задні стопи окрема деталька. І дзеркало заднє тут є. Заднього огляду. О, тут ручки профарбовані. Згори такий йде рифлений дах. О. Салон, якщо вам буде видно, правостороннє кермо, сам салон сірого кольору, а кермо чорне і пристрої. Подивимось вниз. Вниз також гарно пророблений. Імітацію запасного колесу, задній міст, газовивідна система навіть пофарбована іншим кольором, гарно видно. Імітація баку, двигуна, досить гарно зроблено. Тут назва фірми DJI Collection, масштаб 1:43. Toyota Hiace Made in China. Дуже гарно зроблено. Колеса гарні. Навіть диски пророблені такі з отворами, що видно навіть тормозний диск, там колодки тормозні. На колеса гарно зроблені досить. Якщо хто має можливість, купуйте модельки фірми DJI Collection, дуже якісні, гарні модельки. Зараз давайте подивимось ближче. Thank you.
Так, що хто має можливість, купуйте ці модельки, дуже гарні. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!